Графіка – найдавніший вид образотворчого мистецтва. З грецької – написаний. Графіку можна вважати основою всіх жанрів образотворчих мистецтв. Адже основним засобом створення художнього образу тут є лінія, штрих, пляма, крапка, контраст білого і чорного. Перші графічні роботи з'явилися на стадії розвитку людства. З появлением письменности графіка стала носити чисто декоративний характер і широко применялась в рукописних книгах, пергаментах, грамотах. Постепенно графіка стала появляться в книгах. Лише на початку ХХ століття графіка визначилася як самостійний вид. Для таких творів властиві ретельність побудови простору та об'єму, ювелірність розробки найдрібніших елементів фактури. В основі графіки завжди лежить рисунок, але це не мішає графіки активно використовувати цвіт. Олівець, туш, перо, вугілля, соуси, сангина, маркери і, звичайно, аркуш паперу. Без цих матеріалів неможливо створення графічної композиції. Натюрморти, птахи, тварини, літературні герої. Дитяча фантазія народжує безліч художніх образів. Кожна робота унікальна і неперевершена. Тут представлені роботи младшої групи Львівської художньої школи. Як ви бачите, ця композиція називається «Город кувшинов». Дитина відобразив на цій роботі своє видіння, як він себе представляє цей незвичайний город. Як ви бачите, робота використана маркерами, чорним і коричневим цветом. Тут представлена робота натюрморт, кувшин і подсолнухи. Також виконувалась маленьким дитином. Ви бачите, як дитина намагався тщательно, дуже акуратненько проработать всю роботу, з якою любов'ю виконана ця робота, як тщательно проработан кожен цвіточок, кожна сімечка в цій роботі. Ця робота виконана соусом, це м'який матеріал, дуже цікава техніка, як ви бачите, дуже хороший результат. Тут ми бачимо роботу. Девушки плетут венки на Ивана Купала. Очень красивая работа, она отличается от других высокой степенью проработки мелких деталей. Эта работа занимала очень большое время в выполнении. Створення графічної роботи доволі кропітке і довготривале заняття, але результат вартий докладених зусиль. Ти бачиш, вона немного сливається з фоном, з мене. Ее немножко нужно выделить тоном. Посмотри внимательно. Видишь? Еще по штриху в теневой части немного. Хорошо? Проработаю еще свою пантеру. Мне еще нужно сделать, значит, опять же, главные предметы – это цветы, чтобы на них человек больше отвлекался. Ну и, в общем-то, немножко подработать под цвету и тенью. И, в общем-то, все. Мне надо поработать еще это растение. Попугайка, я считаю, что тут тоже можно еще чуть-чуть вот лист поштриховать. И, возможно, над цветком чуть-чуть поработать. В целом, работа мне очень нравится. Домохозяйки помогают делать ремонт в квартире. Не знаю, такой домашний, семейный, когда друг другу помогают. Это Шерлок Холмс и история о собаке Баскервилли. Мне нужно еще проработать задний план здания. Потому что я впервые работаю с такого типа иллюстраций. Также проработать тени и выделить немного персонажей, чтобы они не сливались задним планом. Графика не останавливается в своем развитии. Она продолжает меняться динамично с каждым днем. И изобретаются новые материалы, новые средства для изображения.